Дніпропетровські активісти створили карту із прибирання сміття і закликають мешканців долучитися до їхнього проєкту. Кожен бажаючий може зв'язатися із авторами проєкту і розмістити на цій мапі локацію, де потрібне прибирання. Потім у зазначений час прийти та навести там лад. Також на цій карті можна подивитись, де проходитиме найближче суботник, аби приєднатись до прибирання. Адже після зими накопичилось багато сміття, і зазвичай купи викинутого непотребу перетворюються на стихійні звалища. Хто накидав стільки сміття – невідомо. І, звісно, вже ніхто і не зізнається. І для того, аби все це зібрати, не допоможе ніяка техніка. Це потрібно робити вручну. Ось таку справу і взялися організувати волонтери. Це зелена зона у межах міста поруч з одним із заводів. Крізь давно викинуте сміття вже пробилися рослини. Очевидно, що тут воно накопичувалося давно, і прибирати його ніхто не збирається. Із такими звалищами, котрих по місту багато, і планують поборотися активісти. Ця упаковка у нас йде з басейна, який йде з покриттям. Тобто людина, яка потратив не одну сотню тисяч гривень на цей басейн, не потратив 100 гривень на те, щоб вивезти цей мусор, який... В принципі, тут навіть не згніє. Тобто воно все буде знаходитися роками в такому стані. Саме задля цього і створили карту, на яку наносять локації, де проводитимуть суботники. На ній можна побачити точне місце прибирання і телефон координатора. Якщо ж усі адреси далеко, але поруч є стихійний смітник, можна зв'язатися із організаторами та стати координатором свого суботника. Він також з'явиться на мапі і до нього зможуть долучитися сусіди. Організатори кажуть, що кількість бажаючих зростає. В даному парку будуть обрані такі місця, як ось ці, і як багато інші подобні точки тут. Планується дана уборка 23 апреля в 10:00. Будуть такі місця обиратися волонтерськими силами. Планується 20-30 чоловік. Переважна більшість суботників пройдуть 16 та 23 квітня, хоча є і виключення. До ініціативи активістів стали долучатися державні установи. Деякі райвиконкоми перенесли свої власні суботники, аби прибиратися разом із мешканцями. У нас працює теорія множення преступлення. Один брошений окурок може через 5 років обернутися у нас великою свалкою. І хто збрасує туди, тобто ми не будемо тикати пальцями, там можуть бути як нерадиві комунальщики, так і жителі. Організатори радять при собі мати рукавички та пакети для сміття. Але перед виходом на суботник варто зв'язатися із координатором. Можливо, знадобиться інструмент. Сергій Філіпов, Дмитро Большак, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.